законопроекти щодо внесення змін до податкового і бюджетного кодексів та деяких інших законодавчих актів у частині змін підходів до визначення мінімальної заробітної плати. При доопрацюванні проекту держбюджету на 2017 рік враховано встановлення мінімальної заробітної плати з 1 січня в розмірі 3200 гривень на місяць та посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки в розмірі 1600 гривень. У 2017 році прожитковий мінімум на одну особу розрахунку на місяць пропонується встановити в розмірі з 1 січня 1544, з 1 травня 1624 і з 1 грудня 1703. Пропонованими змінами до Кодексу законів про працю пропонується визначити, що мінімальна заробітна плата – це встановлений законом мінімальний розмір оплати праці за виконану працівником місячну або годинну норму праці. При цьому мінімальний посадовий оклад встановлюється по розмірі не меншому від прожиткового мінімуму, встановленому для працездатних осіб на 1 січня календарного року. У проєкті закону про державний бюджет України на 2017 рік прожитковий мінімум на одну особу для працездатних осіб з 1 січня 2017 року пропонується встановити у розмірі 1600 гривень. Відповідно до проєкту змін до закону України про оплату праці, розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати. При обчисленні розмір заробітної плати працівника для забезпечення її мінімального розміру не враховується доплати за роботу в несприятливих умовах праці та підвищеного ризику для здоров'я, за роботу в нічний та на дорожчий час, роз'їзний характер робіт, премії до святкових та ювілейних заходів.